У ці дні в Україну традиційно прибувають хасиди. Святкувати Новий рік з 4 на 5 вересня в Умані, де похований засновник братславського хасидизму Цадік Нахман. З Тель-Авіву летить маса заповнених чартерів, які назад повертаються порожніми. Тож українці користуються можливістю злітати до Ізраїлю задешево. Про вигоди хасидських святкувань у матеріалі Олексія Пшемиського. В Україну як додому. Хасиди з усього світу знову почали паломництво до Умані. Вже післязавтра 27 тисяч прибічників братславського хасидизму зустрінуть тут Новий рік. Ми їдемо молитися за наступний рік, аби він був добрим, аби не сталося нічого поганого. Будемо молитися Богу. На парковці біля аеропорту гостей уже чекають сотні маршруток та автобусів. Андрій возить хасидів 2 роки. Каже, платять добре, та от ставляться зневажливо. По пояс в мусорі, де все. Обично час-два, а після хасидів полдня можна вбирати. За поведінкою та безпекою гостей стежитимуть українські міліціонери та спеціально підготовлені охоронці з Ізраїлю. Ми заздалегідь підготували групу охоронців. Треба бути обережними через події у Сирії. Але ми нічого не боїмося. Нас захищає Бог. Тим часом наші винахідливі торговці одразу намагаються налагодити міжкультурний діалог. Пропонують картки мобільних операторів. Вигоду мають і українські паломники, які зібралися відвідати святу землю. Ще за кілька місяців вітчизняні туроператори скупили місця у чартерах, якими прилітають хасиди. Нині такі тури з готелем та екскурсіями на цілий тиждень удвічі дешевші. $600 довго збирала, так як пенсіонер. Ну, хочеться хоча б раз з'їздити в такі міста блаженні. Тим часом в Умані готуються до святкувань. Сюди вже приїхало понад 5 тисяч хасидів. Загалом їх очікують 27 тисяч. Новий 5774 рік тут зустрічатимуть із середи на четвер. Олексій Пшемиський, Максим Флуд, Факти, ICTV.